Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 20 грудня орієнтовно становлять. Особового складу ліквідовано близько 99 тисяч 230 осіб. Танків – 2995, бойових броньованих машин – 5974, артилерійських систем – 1960, РСЗВ – 410, засобів ППО – 212. Літаків 281 одиниця, гелікоптерів 266, автомобільної техніки та автоцистерн 4599, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1680, крилатих ракет 653, спеціальної техніки 177 одиниць, дані уточнюються.